Всім привіт! Це хочу показати. Ось моя соя. Вирощена, вона сказав, в домашніх умовах. Це ось як купляв я насіння, то чисто собі для проби зробив невеличкий такий експеримент. Я взяв ось посадив сойку, поливав кожен день. І ось маємо вже такий результат. Вона збирає врожай, ось можна гарно подивитися, там уже вона почала стріляти. Вона була посіяна 22 березня. Я вже трошки зібрав свій перший врожай. Якби комбайна наймати не потрібно. Перелущим руками і такий в цьому 24-му році маленький врожай вже. Ось плоди. Все гарно видно. Можна подивитися, як для хати. Гарні боби, які крупні. Ну, класно, звісно, вийшло. Хоча мені там казали, та нічого не буде, її треба на двір виносити. Ну, я не знаю, вона весь цей час була в будинку. Просто потрібно було поливати. Як то кажуть, дощі в неї були регулярні, поливалась вона часто. Ну, а це вже вона, просто вона вже доходить, вона вже стріляє. Це я візьму якось, ось згодом перелущую все. І такий маленький врожайчик цьогорічний. Я думаю, якусь жменьку з цього маленького клаптика, як то кажуть. Не будемо там, скільки там, сотки гектари. Так що, яка врожайність на цей кусочок, я думаю, що тут прям ого. І з запасом. Міжряддя ручної посадки там, буквально вона дуже, вона такого плотно, вона сиділа одна біля одної. Ну, саме головне, що вона получала дозу води необхідної. Із вікна їй вистачало все-таки того всього сонця, те, що було потрібне. Ну і такий врожай. Можна так сказати, що в цьому році вже розпочав молотіння сої, правда, ручне. Отакий врожай. Не знаю. Посходило дуже гарно, мені подобається, як вона посходила, там у процентному відношенні, там більше як 90% сходу було, і 100, це дуже гарний показник, а так будемо бачити, що буде далі, як там на полі, що буде з врожаєм. Тут такий, а там будемо бачити, тим більше зараз. Дуже спека, дощів немає. Ну, будемо надіятися на краще. Так що якось так. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки.